А я би, от, би на коду би сказав би, от, основну ідею, як би, як, яка б нам корисна була із рицарської культури. Що, ну, що за власні права і вартості, на яких ну, базуються, треба вбивати. Не, не гинути за них, як би геройські чи як страдницьки гинути, а саме за них треба вбивати.